найулюбленіше місце в будь-якій країні. Особливо, якщо це продуктовий, і особливо, якщо це в Азії. Йдемо дивитися, що тут є на тайському базарі. Чого тут тільки нема на цьому тайському базарі. О, риба! Її ми об'їлися на 3 роки вперед. І риба, і морепродукти, і всілякі молюски. Все, що завгодно можна знайти на цьому базарі. Риба і свіжа, і навіть вже є смажена. Смажена приблизно від 35 бат, себто $1. Пальми кокосу, а це дерево пальми банана. Виявляється, з цього в Таїланді роблять їжу. Ми, напевно, це вже колись їли, але не знали, що це. Якісь жучки. Після тайського міста Транг ми звернули на села знову, ближче до гір, в передгір'я. Їдемо такими глухими досить місцями. Дороги досі хороші, але людей стало значно менше. Сьогодні ми ночували на пальмовій плантації. І це було вимушене місце, оскільки нас накривав дощ і змусив зупинитись будь-де. Це папая, уявляєте? Вона тут росте, як в українських селах черешні при дорозі. Чи ябка дички. Прямо папаєвий рай. А це майже рідні муки, як в українському селі. Як ви, напевно, знаєте, тайці, вони буддисти, і практично біля кожної хати є от такі от жертовники чи то каплички, не знаю, як вони їх правильно називають. І щоранку вони ставлять якісь жертви для богів, а це може бути якась їжа, от тут, наприклад, фанта. А це звична хата, оселя людська, і в ній зразу і магазин, і їжа, яку можна взяти собі і тут поїсти. Ми зараз з Володією будемо снідати. Володь, я пропоную взяти перепелині яйця. Риба. Можна і рибу. Ціла купа всіляких шнях, що я не знаю, що воно таке, але я знаю, що воно дуже смачне. Більшість тайців не розуміє англійської, тому буває нам важкувато. Do you have rice? Rice? Rice. Але це дає нам змогу вивчити нові тайські слова. Кау, кай, and this? Намкен. Кау, кай, намкен. Що цікаво, рис в Таїланді звучить як корова англійською. Кау. Море! Ми побачили море. Я не знаю, для мене завжди побачити море вперше – це надзвичайне відчуття. Тому що це, напевно, як моряку побачити землю, так само мандрівнику по землі побачити море після довгої перерви. Хоча насправді перерва була в нас недовга, ми лише перетнули Малайський півострів, це там пару сотень кілометрів, і вже дісталися берега Сіамської затоки в Таїланді. В Таїланді дуже багато кокосових пальм. Напевно, це одна з асоціацій для мене Таїланду. Це кокосові пальми, море, хвилі, вітер.
Зараз ми їдемо, вон море біля нас. Реально кайф, тому що вітер продуває, пальми додають романтичного настрою. І навіть не тяжко крутити педалі. Це море, Марко. Море. Воно шумить і хвилюється. Бачиш, яке воно гарне? Ми знову в кокосовому раю. Як ви пам'ятаєте, минулого разу, 1,5 року тому, ми тут їх збирали, намагалися, видряпувалися один на одному на спину і все таке різними способами. І от зараз ми знову бачимо 2 низенькі пальми, з яких дуже реально зірвати кокос. Спробуємо? Так. А! Володя, ти гігант. Є! Кокос в наших руках. Він повний. Я не знаю, чи він достиглий, але щось там в ньому точно є і багато. Ми собі їдемо, такі бачимо, чувак рве собі кокоси і непогано так справляється. А потім дивимось. Бачила я все, що завгодно у своєму житті, але щоб дресирована мавпа рвала кокоси на високій пальмі, так це вперше. І це в Таїланді. Thôi con luôn rồi đấy, đừng có cắt đâu. Ще через пару кілометрів ми зрозуміли, що це поширена і звична справа тут, в цьому регіоні. І дивно, що ми не помічали цього 1,5 року тому. Але, напевно, тому що це сезонне явище. Ми побачили, що багато людей тут мають мавпи і з таким чином збирають урожай кокосів. Один чоловік навіть, я так розумію, засікав на секундомірі. Він так надресирував свою мавпу, що вона повинна там за хвилину зібрати штук 10 кокосів. І він постійно зиркав на секундомір, справляється вона чи ні. Я не хочу думати про те, що чекає бідну тваринку, якщо вона не збере 10 кокосів за хвилину. Але хай це буде на совісті дядька. Здається, у Марка є перший зуб. А, покажи мені. Покажи, ну будь ласка. А. Бо там щось таке гостре внизу. А. Марко, покажи, що ти. А, перший зуб. Ну покажи, ну будь ласка, ну будь ласка. Справді, Марко. Ну будь ласка. Нічка в нас була дуже неспокійна. Марко кричав, просинався, їв, кричав, просинався. І все це виправдалось. Прорізався перший нижній зуб отут от зліва. Ой, ну це неймовірне щастя. Його не передаш словами, але це якесь таке, щось таке дуже всередині, таке всеосяжне, таке наповнююче. І що зараз це море, пальми і Марко зубом. Так? Тепер він у нас же дуже серйозний пацан і ділова ковбаса. Так?
Ми сьогодні вранці знову звернули з траси і їдемо берегом Сіамської затоки. Тут просто фантастично, такий релакс. І от ми їхали, і тут бац, якась закинута хата просто біля берега моря. Ми вже з Маркусиком намочили ноги, поталяпалися в водичці. І ми тут біля хати вирішили зварити моркові обід, а чом би й ні. До того ж, тут ще й кокоси. О, ціла купа, і ми їх будемо теж зараз їсти. Змайстрував ось таку пічку з тих цеглин, які тут ми знайшли. Зверху поставив каструльку і вариться собі морковий обід. Палимо ось такими відходами з шкаралупи кокоса сухими. Дуже добре горить, до речі. Це дуже органічний і природній спосіб приготувати собі їжу. Він нам завжди подобався, ще з перших наших експедицій. Але, чесно кажучи, пічка Бонда працює ефективніше, на ній швидше готується їжа. Це якщо ви маєте час, якщо ви бажаєте насолодитись процесом приготування їжі на природі первинним способом, то дуже добре розпалювати вогнище. Насправді, коли ми бачимо такі хати в такому раю, серед пальм і біля моря, в нас аж болить серце, що люди можуть отак от занехаяти хату і просто дати можливість їй впасти, чи що з нею там станеться. Вовчик такий каже: тю, може би то з кимось поговорити, щоб нам за $200 продали її. Я не проти. Якщо за $200 хтось нам віддасть цю хату з тою землею, я тут лишаюсь жити. Я думаю, це хороша пора і місце розібратися з цим гігантом кокосом. Найважча частина – це позбутися цієї шкаралупи його. Це дуже довгий і важкий процес. Але насправді Володя вже собі набив руку минулого разу, коли ми були в Таїланді, тому зараз він це зробить, як кажуть, турки чок-гузель. Дуже добре. Так, вже не за 2 години, а за 1,5. Ніж – це не найкращий інструмент для того, щоб почистити кокос, але якщо немає нічого іншого, і якщо вас мучить спрага, то ви мусите зробити це ножем. Ну що, я пішла? Він вже трошки підбродив, але це такий винний смак, кислуватий, який проходить по твоєму стравоходу, доходить до шлунка і наповнює всеосяжною силою райського життя. Море красивого бірюзового кольору. Зранку воно так не було, але зранку сонце було з іншого боку. Я думаю, це пов'язано. А перед нами ось, дивіться, що. Ох, треба ставати, бо дуже круто. Не перший раз і, напевно, не останній. Ми нині їхали і заїхали в якусь дупу. Ті підйоми, що були в Малайзії, це взагалі не підйоми. Хоч ми і за екотранспорт, і їздимо на ньому завжди. Але чесно скажу, в такі моменти ми трохи заздримо тим, хто на мопеді. Але джунглі тут почались, слухайте. Взагалі немає ніякої цивілізації, тиша, ні душі довкола. Ми чуємо в цьому місці, я так розумію, в місці ночівлі фермерів, тому що тут довкола знаходяться каучукові сади. Але їх зараз немає, тому ми вирішили зайняти на одну нічку це місце. Годуємо голодного зубастого Марка. Papaya, it's your favorite. Orange, you try. Apple, yes, you like apples. Banana, you eat every day. Як ви вже напевно здогадались, у нас відбувається урок англійської мови для початківців. Garlic, you never try. You want to try orange?